Автопрезент від німецьких колег отримали канівські рятувальники. Іноземні гості подарували їм сучасний пожежно-рятувальний автомобіль. Усе у межах співпраці вогнеборців міст-побратимів Канева та Фірзена, інформує прес-служба ДСНС у Черкаській області. Таке автопідсилення значно полегшить роботу тамтешніх вогнеборців та дозволить технічно модернізувати цілий пожежний підрозділ. Автомобіль оснащений усім необхідним сучасним приладдям. Інструкцію із його експлуатації канівські вогнеборці отримали із перших вуст. Ще донедавна питання оновлення автомобільного парку рятувальних підрозділів через проблеми фінансування не вирішувалось, але ситуація змінюється. Я схиляю перед вами голову. Дуже вам дякую за це. Фріц Майес, Йозеф Добельштайм, наші німецькі друзі.